вітання, 8:30 на годиннику, 15 березня, в ефірі Полтавські телевізійні новини. Далі про таке. Закон про аліменти в дії, село Падалка тепер біологічне та ситуація на передовій. Далі більше. Через несплату аліментів близько 100 тисяч українців не пустили за кордон. Слово Володимира Гройсмана, від моменту набуття чинності законом, який посилює відповідальність за несплату аліментів, 82 тисячі українців були обмежені в праві виїзді за межі України. 79 тисяч боржників обмежили в керуванні автомобілем, а 79 тисяч – у праві користуватися зброєю. Ще 7 тисяч боржників оголошено в розшук і 5,5 залучено до виконання суспільно-корисних робіт. Як повідомив міністр юстиції Павло Петренко, в Україні аліменти не отримують близько 500 тисяч дітей. 70 випадків захворювання на ВІЛ-інфекції виявили на Полтавщині протягом 2 місяців цього року. 29 діагностували СНІД, половина з них також хворіють на туберкульоз, розповіла заступник головного лікаря обласного центру профілактики ВІЛ-інфекції та боротьби зі СНІДом Катерина Михайлова. За її словами, найчастіше інфекція передається статевим шляхом. Торік так заразилися у половині випадків. Майже у третини хвороба з'явилася після ін'єкції чи переливання крові. Менше 20% успадкували її від матері. У Горішньоплавнінській спеціалізованій школі номер 3 встановили перший автоматичний підйомник для людей з інвалідністю. Його вартість – 150 тисяч гривень. Кошти виділили з міського бюджету. Учень 9 класу Нестер Баранюк, який пересувається на інвалідному візку, каже, нині рухатися коридорами школи стало значно зручніше. Доба в АТО. За минулу добу не зафіксовано жодного обстрілу. Дотримується перемир'я на лінії розмежування сторін, повідомляє речник АТО Олег Сушинський. У першу половину доби режим всеохоплюючого перемир'я на лінії розмежування сторін дотримувався у повній мірі. Станом на 18-ту годину обстрілів з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Українські військовослужбовці, які виконують завдання на першій лінії оборони, продовжують надійно контролювати противника. І до інших новин Полтави та області. Село Падалки Гужелівської сільської ради перейменували на біологічне. Таке рішення підтримали депутати на сесії Верховної Ради. За зміну назви проголосували 226 народних обранців. А на загальних зборах зміну назви підтримала територіальна громада. Нагадаю, 92-го року в документообігу замість назви Падалки зустрічалася назва село Біологічне. Його вказували самі жителі села у свідоцтвах про народження, паспортах та державних актах. Це пов'язано з діяльністю Гужелівської державної біофабрики. Через це місцеві жителі були позбавлені можливості вчинення правомірних дій, зокрема набуття майна у власність шляхом купівлі-продажу. Нагадаю, загалом депутати перейменували 7 населених пунктів в різних областях України. На Україну йдуть 2 активні південно-західні циклони. Про погіршення погодних умов на території України попереджають рятувальники з посиланням на Укргідрометцентр. Негоду в області очікують за 2 доби. Як повідомила речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко, у п'ятницю 17 березня серед областей, де прогнозують сильний дощ та мокрий сніг, місцями ожелить та налипання мокрого снігу є Полтавщина. Вихідними очікуються сильні снігопади, хортовини та пориви вітру до 20 метрів на секунду. Висота снігового покрову зросте до 30 сантиметрів. Триметрову карту України вишиватимуть сьогодні у Полтаві. Всеукраїнську акцію «Україна моя вишивана» започаткували минулоріч на Тернопільщині. Полотно перевозять по регіонах. У кожному майстрині вишивають свою область різними кольорами. Нині не оформлені Полтавщина та Київщина. В нашому обласному центрі всеукраїнська акція стартує близько 12-ї години у міській бібліотеці філіалі номер 7, повідомила завідувачка Людмила Заливча. Після Полтави полотно повезуть до столиці Києва. Новобранці Ворскли Михайло Сергійчук та Денис Васін стали учасниками автограф-сесії. Оболівальники, які прийшли на зустріч, зробили спільне фото з гравцями та отримали автограф. А футболісти розказали, чим живуть та про що мріють. До початку хотілося б зіграти в Лізі чемпіонів. Виграти теж буде мрією. То, що я... Как бы, можно сказать, и мрия, и то, что есть в планах, да, моих там на год, это, конечно, получить вызов в сборную хочется.
Вот. На такой возраст, как бы, говорят, хороший, там, не знаю, плохой, но чувствую себя вообще здорово. Цією інформацією я закінчую ранковий випуск новин. Вам зичу гарного настрою та сонячного дня до 13-ї години.